Розділ 3. Вівтар містичної святині. Цілим серцем приймаю твердження святого Бернарда з Клерво і проголошую його всім. Святиною є душа, віддана Богу, а її серце є найпрекраснішим вівтарем. Хто не погодиться з тим, що вівтарем Всевишнього є серце людини, а особливо побожної? Як на вівтарі матеріальної святині завжди є Бог, прихований у святій Євхаристії, так само він присутній і у відданому йому серці. Тому вустами Йоанна від Ісуса і Марії, вельми світлого Отця з Калахарі, Бог звертається до нас такими словами. «Усією душею приготуйте мені свої серця, щоби приваблений вашою любов'ю, я спочив у них, як наречений у своїй кімнаті, як Бог на власному вівтарі». Бог колись очікував, щоб ізраїльський цар побудував для нього святиню. Отже, відкривши це своєму пророку, Бог відправив його до Давида з таким наказом. «Іди і скажи рабу моєму Давидові, так Господь говорить, чи ти будуватимеш мені дім на мешкання?» Наскільки ж палкіше Бог прагне, щоб йому був посвячений вівтар у його містичній святині? Наголошую, усе людське серце. Звідси прохання мудреця до кожного з нас. Дай мені, сину, твоє серце. З якою метою? Щоб Бог у ньому оселився, у ньому перебував, залишався, царював і спочивав навіки. Навіть сам римський філософ Сенека вважав, що в кожній добрій людині живе Бог. Також до цього підводить і святий Августин, коли, окреслюючи мету створення людини, говорить так. Бог створив людину, щоб через любов вона осягнула найвище добро. Таким чином, Бог є надбанням людини. Якщо Бог є надбанням людини, то саме Він, безсумнівно, є найбільш гідним головного місця в ній. Якщо до речей важливих слід ставитись більш шанобливо, то величні речі треба цінувати ще більше. Що ж є більш важливого і величного, ніж Бог? Отже, якщо в людині немає нічого більш гідного і шляхетного, ніж її серце, саме тут має бути Бог, як на своєму вівтарі, щоб якнайповніше тішитися всією своєю власністю. Так само розумів це святий Бернард, муж дуже люблений Богом, говорячи, «У кожному творінні, котре під сонцем переймається марнотою цього світу, немає нічого більш величного, шляхетного і більш подібного до Бога, ніж серце людини. Тому він не вимагає від тебе нічого іншого, крім твого серця. До того ж, саме наше серце, якщо є трохи шляхетніше, може знайти повний спокій лише в Богові. Тож воно не повинно шукати нічого іншого. Це засвідчив святий Августин, промовивши до Бога так. «Ти створив нас для себе, Господи, і не заспокоїться наше серце, аж поки не спочине в тобі». Пояснює це за допомогою прекрасного і надзвичайно влучного порівняння освічений і побожний отець Ніремберг, кажучи. Стрілка компаса не зупиниться, поки не повернеться на північ і не вкаже точно на північний полюс. Так і наше серце, яке Бог створив ні для чого іншого, як тільки для самого себе, рухається і повертається до центру, тобто до своєї вродженої досконалості, і не може спочити, поки не буде належати своєму Творцеві. Отже,
коли вони так прагнуть одне одного, серце Бога, а Бог серця, то ані серце не повинно скоса дивитися на Бога, ані Бог на серце. Нехай лише він залишиться на своєму вівтарі. Нехай там не оселиться нічого земного, не говорячи вже про нечисте. Будемо ж із найбільшою старанністю зберігати цей вівтар як найчистішим, тільки для Бога. Наслідуймо якомога повніше шляхетність Мататії. Коли на його очах якийсь чоловік приносив жертву ідолам, Мататія стрибнув на нього і вбив на жертовнику. І ми не повинні на вівтарі свого серця терпіти нічого, крім Бога. Його заповіддю є: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем». Пояснюючи це, Ліпоман говорить: «Бог хоче, щоб лише його визнавали Господом, лише в нього вірили, лише його шанували і любили. І якщо він є нашим єдиним Господом, то також вимагає, щоб ми цілковито належали йому». Іншими словами, найменш невпорядковане почуття стосовно найменшої речі і нас самих дуже шкодить досконалій любові. Ті, хто люблять Бога всім серцем, як говорить Теодорит Кирський, не ділять серце, заповнюючи його речами, як земними, так і небесними, але цілком підносяться до горішнього. Не йду далі. Обмежуюсь питанням серця і завершую. Коли серце є вівтарем Бога, як стверджує святий Бернард, то нехай буде присвячене лише Богу. І автор наслідування Христа нагадує тобі, християнине, він єдиний бажає мати твоє серце, і як володар засісти на своєму власному престолі, як Бог на своєму вівтарі. О Боже, вчини, щоб так було навіки!